Отже, для телеканалу ТВ я зробив 15 репортажів, пов'язаних з передвиборчими тенденціями або порушеннями перед виборами. І ми зробили відеоексперимент, під час якого дізналися, що програми партії знають лише ті, хто їх пише. І більшість із народних депутатів готові виконувати програми чужих партій. Наприклад, один із депутатів з партії готовий захищати пам'ятник Леніна. Хоча це програма партії партії. В той самий час один із лідерів партії готовий впродовж одного року збільшити зарплату вдвічі. Хоча це вже належить до лозунгів іншої партії опозиційних. Більше того, що найбільше мене вразило, мало того, що вони готові виконувати передвиборчі лозунги і ідеї інших партій, вони це пояснюють і обґрунтовують, чому вони це будуть робити і навіщо все це їм потрібно. З огляду на це, я б закликав усіх кандидатів і народних депутатів, читайте програми своїх партій. Це інколи дуже корисно. Я сам, коли робив цей репортаж, готувався робити його, прочитав програми більшості партій і можу сказати, це настільки цінна інформація, вона настільки оптимістична. Мене склалося враження, що це, коли я прочитав всі ці програми, я зрозумів, це не Україна у Європі, а Європа в Україні. Ще хотів розповісти таку історію. Одного разу ми зробили репортаж, ми запитували, навіщо вони йдуть, навіщо їм потрібно бути депутатом. А відповіді були різні. Хтось не знав, хтось придумував в цей час, коли ми його запитували. Але одна відповідь мені запам'яталась. Відповідь одного кандидата. Він сказав, що він йде в народні депутати, тому що хоче захищати шкідників на городі. Ще хотів вам розповісти про те, що впало мені в око, коли ми робили репортажі. Це те, що державні засоби масової інформації та комунальні часто містять матеріали про провладних кандидатів, головно про провладних кандидатів. Наприклад, керівник області їде у вихідний день і агітує, він лідер партії, агітує за свою партію. Цей матеріал виходить потім на сайті обласної адміністрації. Це державний сайт. І це подається як суспільно значуща інформація. З іншого боку, спікер Верховної Ради їде на свій округ коштом платників податків, дарує там велосипеди, дарує інші подарунки. І вся ця інформація з'являється періодично на сайті Верховної Ради, який теж фінансується з державного бюджету. Так само і міністри, які також у свій вільний час, оскільки в них відпустки, агітують, а це потім з'являється. Це, як на мене, сильний аргумент, чому нарешті потрібно створити в Україні суспільне телебачення.